спеціально до 8 березня. НІС ТВ продовжує цикл сюжетів про нетипові жіночі професії. Сьогодні ми розкажемо про дівчину-рятувальницю, яка виїжджає на виклики та керує квадрокоптером. Мені завжди подобалось, як рятують людей, і я, напевно, надихнулася цим, і мені завжди хотілося також допомагати людям якусь свою таку лепту внести, і, напевно, тому і пішла. Ользі Крижановській 27, і вона вже у званні капітана. 10 років тому дівчина одягнула однострій, на тепер закінчила магістратуру Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Нині Ольга працює у відділі інформаційних технологій. Я допомагаю автоматизувати всю, щоб ми вчасно приїхали, щоб не було якихось збоїв таких в системі, щоб всі отримували дзвінки, щоб система, телекомунікаційні системи завжди працювали, ніяких збоїв не було. Серед новацій – впровадження єдиної в Україні системи «Розумна частина». Наша героїня розробляє користувачам інтерфейс. З 2017-го Ольга разом з колегами ще виїжджає на надзвичайні події. Дівчина вправляється у керуванні коптером. У нас є 4 зміни, і в нас кожна людина закріплена за зміною. Я, наприклад, знаходжуся в першій зміні, і, наприклад, якщо моя зміна випадає на неділю або на суботу, я виїжджаю або в суботу, або в неділю. У нас це виходить як добове чергування, якщо нас викликали, ми маємо виїхати. Зараз на балансі миколаївських рятувальників 5 квадрокоптерів. Ці високотехнологічні прилади допомагають надзвичайникам у повсякденній роботі. Наприклад, під час масштабних пожеж на відкритих територіях з повітря легше моніторити ситуацію. Також активно залучають літальний апарат відеофіксації і під час пошуку потерпілих на водоймах. Усі коптери ДСНС зареєстровані та мають індивідуальні номери. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».